найінтенсивніші бої зараз точаться на Покровському напрямку. Якщо говорити детальніше, то минулої доби в цілому на фронті зафіксовано 141 боєзіткнення. Найбільш інтенсивні бої, як я вже сказала, тривали на Покровському напрямку, а також і на Курахівському. За уточненими даними Генерального штабу, російські війська завдали також 7 ракетних ударів по українських позиціях і цивільних об'єктах. І так само здійснили 86 авіаударів, а також понад 4,5 тисячі артилерійських обстрілів. Фактично, як я вже сказала, найбільш інтенсивні бої точилися на Покровському напрямку, де українські війська відбили 21 штурмову дію ворога, а на Курахівському напрямку окупанти здійснили 18 атак. Треба сказати, що, бачите, на Покровському напрямку погіршується ситуація, маю на увазі все інтенсивніші стають бої, бо напередодні повідомляли про близько 15 атак, якщо ми говоримо про минулий, зокрема, тиждень. Зараз росіяни тут так само нарощують свою вогневу міць, на превеликий жаль. І Курахівський напрямок теж залишається в таких антилідерах, якщо так можна сказати, по інтенсивності і шквалу російського вогню. Росіяни тут намагаються оточити Селидове, не відмовляються від цієї своєї цілі для того, аби далі рухатися знову ж таки на Покровськ. І треба сказати, що росіяни несуть просто шалені втрати. Це, звісно, не новина, але маємо дещо такі оновлені дані. Зокрема, Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що російські війська вже втратили в районі Покровська щонайменше 5 дивізій бронемашин та танків від початку наступальної операції з захоплення Авдіївки в жовтні 23-го року. Фактично, російські війська втратили понад 1830 одиниць важкої техніки в Покровському районі Донеччини з початку наступу на Авдіївку в жовтні 23-го. З того часу Росія також втратила 539 танків і 1020 бойових машин піхоти під час активних бойових дій. Особливо важкими втрати виявилися влітку 24-го року, коли російські війська продовжували наступ на захід, вже від Авдіївки, рухаючись до Покровська. Треба сказати, що аналітики відзначають, що ці дані можуть бути навіть заниженими, оскільки не всі втрати російської техніки були зафіксовані візуально, тобто немає цього підтвердження фото чи відео, тому фактичні цифри дуже вірогідно вищі. І коли ми говоримо про те, що там активно втрачала Росія військову техніку влітку, то треба ще й додати уже дані британської розвідки. Там, зокрема, зазначається, що у вересні Росія зазнала максимальних середньодобових втрат у війні. Це такий собі новий рекорд, якщо можна так сказати. У вересні 24-го року, тобто за минулий місяць, Росія зіткнулася із просто рекордними втратами в Україні. Середньодобові втрати росіян, включно з вбитими і пораненими, досягли 1271 людину, якщо їх можна так назвати, на день. Треба сказати, що до того там рекорд був зафіксований у травні 24-го року. Тоді щоденні втрати становили 1262 людини. Загалом, з початку конфлікту, з початку російсько-українського повномасштабного вторгнення Росії в Україну, точніше, за оцінками, знову ж таки, британської розвідки, втрати перевищили 648 тисяч людей. Це, знову ж таки, вбитими і пораненими. У Британії зазначили, що зростання кількості втрат пов'язаний із розширенням зони бойових дій, включно з операціями в Харківській і Курській областях, а також із підвищенням інтенсивності боїв на фронті. Послухаємо детальніше фрагмент зі звіту британської розвідки. Російські війська продовжують прагнути розтягнути сили України, використовуючи чисельну перевагу для спроб прориву оборони і досягнення тактичних успіхів. Очікується, що навіть у зимовий період, коли умови зазвичай ускладнюють ведення бойових дій, втрати російської армії залишатимуться високими – близько 1000 осіб на день. Зимові погодні умови не призвели до зниження рівня втрат, оскільки Росія продовжує застосовувати тактику масованих атак, а не маневреної війни,
що вимагає більш сприятливих умов. Ну, фактично в британській розвідці прогнозують, що навіть у зимовий період, власне, російські втрати навряд чи будуть зменшуватися. Росія не, як ми знаємо, рахується з особовим складом і знову ж таки кидає в м'ясні атаки ту кількість людей, яка їм необхідна для того, аби прорвати ту ділянку фронту в нашій обороні, де от росіяни там підмічають якусь нашу слабкість. Я можу додати там з особистого спілкування з військовими на Покровському напрямку. От нещодавно я, власне, відвідала нашу 59-ту бригаду, яка вже дуже довго тримає оборону. Власне, спочатку це був Авдіївський напрямок, тепер це вже став Покровський напрямок. І от, власне, військові розповідають, що дійсно росіянам варто тільки десь відчути певну слабину, зачепитися хоча б там за одну будівлю, за одну там, не знаю, бліндаж чи окоп, куди їм вдається прорватися. І туди вже росіяни просто сконцентровують максимальну кількість живої сили, не рахуються з цими розходами, якщо можна так сказати, і техніки в тих випадках, коли це потрібно для того, аби вже проривати, власне, оборону наших військ. Ну і в цілому також командир одного з батальйонів, з яким я спілкувалася, говорить про те, що такої критичної ситуації, як є зараз, такої великої кількості російської навали не фіксувалося загалом з початку повномасштабного вторгнення. Росіяни там фактично, за його словами, зараз воюють так, наче там війна може закінчитися мало не завтра, і не рахуючись втратами, вони просто кидають всі сили, всі резерви з таких, якщо можна сказати, особливостей російської тактики. Військові відзначають, що зараз росіяни в основному штурмують вдень, вночі вони намагаються там якось координовуватись, перегруповуватись, де це потрібно, будувати певні плани, і вже з самого ранку поновлюються штурми, які знову ж таки не припиняються до пізньої ночі. Тому дуже складна ситуація на Покровському напрямку, і навіть незважаючи на інформацію про те, що на деяких ділянках, знову ж таки, того ж Покровського фронту вдалося стабілізувати ситуацію, то це далеко не всюди, і росіяни не полишають свою мету прорватися до Покровська. І фактично ми вже бачимо інформацію від влади міста Покровська про те, що росіяни наближились уже на відстань до 7 кілометрів до міста, а в самому ж Покровську станом на зараз залишається близько 13 тисяч людей. Ось така непроста ситуація там.